все ж таки може трошки подебатувати з Тарасом і деякі міфи розвіяти. По-перше, от існує такий міф, що при Порошенкові не реформували судову систему. Я був тоді не в БПП, я був в Народному фронті, і ми ініціювали звільнення всіх суддів. Ми публічно за це виступали. Наші західні партнери сказали, ні, не можна, давайте рухатися поетапно. Реформуйте спочатку Верховний суд, реформа пройшла, була оцінена позитивно західними партнерами. Створіть антикорупційний суд. Ми створили антикорупційну систему і органів, і суддів, які зараз Зеленський хоче покласти під себе. А потім, зараз, ці два останні роки не робилося нічого. Взагалі нічого не робилося. Потім ми говоримо, що от вирок Стерненкові має бути пом'якшений. Який пом'якшений? Все, що може зробити суд, це або закрити цю справу, або якщо дуже сильно на нього будуть тиснути, то знову відправити в першу інстанцію. Тому що там нема що пом'якшувати. Цей вирок висмоктаний з пальця, немає там ніякого вироку. Тому через те давайте об'єктивно не жити міфами, а розуміти, хто посадив Стерненка. Стерненко назвав цих людей, давайте не стидатися. Віндіктова, Татаров, сам Зеленський, вони всі далекі від Зеленського. Це якась таємна провокація, Зеленський тут ні до чого. Ну давайте не створювати міфи, давайте дивитися правді в обличчя, тим більше, що ми всі її знаємо чудово. Микола, можна? Якщо ми правді в вічі, то давайте правді у вічі дивитися. 5,5 мільярдів доларів. Коломойський, 5,5 мільярдів доларів вивів коли? Не в часи Порошенка. Генеральним прокурором не Юра Луценко був, який зустрічався з Коломойським. Де він зустрічався? В Амстердамі. І після цього кримінальне провадження не відкрили. Якщо ми хочемо говорити дуже правді в очі і відверто. РНБО Данілов говорив чітко, давайте згадаємо про трубопровід 1300 з чимось кілометрів, продуктопровід, куди йде дизельне пальне. У 2017 році, пане Микола, за чиї часи і коли Медведчуку хто допомагав? Тому ви знаєте, коли зараз, замість того, щоб оцінювати, я вважаю, що це реально революційний крок, наступ на Медведчука. Мені не цікавить, які мотиви керувався Зеленський, що він це зробив, падіння рейтингів і так далі. Я тільки шкодую, що в Порошенка не вистачило, вибачте, сил, щоб це зробити. А натомість ми прекрасно бачили, канали Медведчука розквітли саме в часи Порошенка, розквітли. І судову справу проти мене в 2018 році. Хоча я, як голова комітету, я 5 років займала дуже державницьку позицію. Дуже державницьку позицію. І я ніколи не дозволяла собі критикувати ради лайків президента України Порошенка. І зараз я хочу президента України Зеленського, про те, що я за нього не голосувала. Але я хотіла, щоб українці нарешті навчилися. Якщо є президенти України, давайте працювати з народом, щоб вони обирали достойно, якщо комусь не подобається той, хто зараз. Або готувати альтернативу. Не олігархи хай нам готують, як це робив Коломойський, чи як перед тим робив Кучма і так далі. Тому в нас є спільна відповідальність. Але я можу чітко сказати, і буде ще дуже багато доказів до того, який бізнес був, коли Медведчук, і який він... Чому СБУ, чому тоді РНБО не приймали таких рішень? Я не, ви знаєте, я бачила ці темники Європейської солідарності, але інколи, ви знаєте, є якась межа якимось речам. 5,5 мільярдів, я пригадую засідання Ради, Ради Національної... Цієї, Національна Рада реформ. Ні, в Порошенка. Коли біля мене сиділа голова тоді Національного банку, і вона мені просто прямо говорила про те, що, ви знаєте, Коломойський щодня виводить мільйони гривень. Так виводив мільйони гривень, що довів до 5,5 мільярдів доларів. Що ви думаєте, про 5,5 мільярдів доларів можна було так просто взяти і вивезти з країни? І про це ніхто не знав, а потім сісти і сказати? Мало того, я була на зустрічі, коли був держсекретар США Джон Керрі, як голова комітету, в присутності був Гройсман і містер і спікер Парубій. Коли Джон Керрі прямо казав, не просіть у нас гроші, зробіть щось з вашим Коломойським, чому ви нічого не робите? Тому, знаєте, друзі, я хотіла, щоб ми на 30-річчі нашої незалежності навчились аналізувати помилки. І навчилися нарешті думати про країну, а не мірятися зараз, в кого рейтинги падають, в кого зростають. Тому що оце міряння рейтингів, воно призводить до того, що падає вся країна. Ми втрачаємо історичні шанси. Ми втратили історичний шанс після Помаранчевої революції. Пам'ятаєте плакатики «Бандитам тюрми»? А потім Ющенко, коли Ахметов і всі поверталися з Колєсніковим, договорняки відбулися, і Ахметов почав рулити країною. Змарнували історичний шанс, хоча ми могли отримати безвіз ще після революції Помаранчевої. Ми могли отримати ПДЧ. Ми готували зараз дуже поважний захід. Україна, НАТО, не треба аплодувати. Україна, НАТО, візія 2030. У нас був, я готувалася до цього заходу, піднімаю всю історію ПДЧ в Україні, коли ще Марчук перший про це говорив. 2006 рік, Джозеф Байден в Україні з президентом Ющенком говорять про ПДЧ.
Чому не відбулось ПДЧ? Можливо, тому що тоді Порошенко, Ющенко, Тимошенко і так далі не знайшли порозуміння, привели до влади Януковича. Одна революція, друга революція. Зараз сьомий рік після Революції Гідності. Що не було можливості унікальної після Революції Гідності зачистити п'яту колону, зачистити і так далі. Тому ви знаєте, я хочу, щоб ви навчилися тверезо оцінювати і думати про майбутнє. А щоб думати про майбутнє, треба не про рейтинги партій думати, а думати про Україну. Ганя, ну, ось так, це тепер... говорить Великий Ліс, у нас прямий ефір. Будь ласка, Олег Синютка. Давайте от для себе дуже чітко уявимо, що любов до України не вимірюється підтримкою Петра Порошенка. Погоджуємось? Погоджуємось на 101%. Друга річ. Давайте говорити правду. І давайте говорити факти, які насправді були. Ви говорили про безвіз. А хто для України доклався про отримання... Український парламент, який прийняв багато законів. Можна я завершу? Я ж вас не перебивав. Ну, хто? Український парламент дуже добре, але я думаю, що український президент також був присутній. І український президент сказав, оце перелік виключний, і ви до цього переліку не будете додавати іще, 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 як завжди так було. Так хто дав найбільше голосів в БПП в українському парламенті? Друга річ, принципова, про яку ви тільки що говорили, стосовно НАТО. Скажіть, будь ласка, а хто добився внесення в Конституцію України, що курс України – це курс на Євросоюз і НАТО. Якщо би цього не було в Конституції, то повірте, що сьогодні ситуація була зовсім інша. Волею випадку, волею долі. Але я можу про це говорити, бо це доконаний факт, свідком якого я був. Особисто президент Порошенко. Я просто опинився в цей момент в його кабінеті, чисто випадково. Переконував декого з депутатів-патріотів, які тут ходять з великими значками і з великими прапорами, про те, що голосування за ці зміни до Конституції – це не справа Порошенка. Це потрібно Україні. І я про це можу свідчити, що на Конституції, що на Біблії. Бо я це чув власними вухами. Наступна річ, яка є дуже велика. Ви говорите про продуктопровід, чи як він називається, Медведчука – а скажіть, будь ласка, хто зараз його арештував і наклав санкції? Антикорупційна вертикаль, яку створена була при президенту Порошенку. Тому що справу порушив НАБУ, прийняв рішення Вищий антикорупційний суд. Скажіть, будь ласка, якщо би там були... Я ще раз кажу, любов до України не вимірюється любов'ю до п'ятого президента. Але скажіть, будь ласка, якщо би там Медведчуку були замішані пальці чи ще що-небудь Порошенка, окрім цих 20 зайвих кримінальних справ, що там тільки не придумували, не було б кримінальної справи, яка би стосувалася цього продуктопроводу? Точно, точно була би. Тому я дуже би хотів, щоб крім емоціями і власними симпатіями і антипатіями, ми вимірювали наші тези справжніми речами і справжніми фактами, пов'язаними з тим, що зроблено. І остання річ. Чи ідеалізую я Порошенка? Точно ні. Чи багато помилок він зробив? Надто багато. І за це український народ не підтримав його на другий термін. Але давайте не відкидати ті речі, які були зроблені за цей час. Тому що за цей період ми здобули армію, яка стала з руїн і зупинили агресора. І ви точно знаєте, якою ціною це було зроблено, бо ви були головою комітету і ви розуміли, що це означає. Ви точно доклалися до того, щоб об'єднати наших західних партнерів для підтримки України. І без цієї підтримки ми не зупинили би російську агресію. І ви точно знаєте, яка роль була в цьому об'єднанні п'ятого президента України. І багато інших речей ми можемо говорити. Тому давайте бути об'єктивними. І це точно нам поможе. Бо любов до України – це та річ, яка повинна нас об'єднати. Нас просто дуже просять йти на рекламу, але буквально коротко дамо відреагувати тим, хто ти готовий щось говорити. Микола Княжицький. Ганя, от ви мене знаєте, так? Повірте, я не говорю затемниками європейської солідарності. Більше того, Медведчук проти мене порушував кримінальні справи, абсурдні, за замах на його вбивство. І я вам скажу, що не Коломойський воював з Порошенком, не 1+1 привело до влади Зеленського, не вони зранку до вечора мочили Порошенка. А ви кажете, що Порошенко помагав Коломойському? Вибачте, ці канали, які ви кажете, що виникли, вони не про Порошенко виникли. Олег Михайлович вам чітко сказав, Медведчук їх купив, два з них, бо я голосував за постанову проти їхнє закриття. Я судився зі 112-тим. Судився зі 112-тим особисто. Чому тоді РНБО не ухвалило рішення? Послухайте,
тому що це відбулося в передвиборчу кампанію. Тому що в цій передвиборчій кампанії, послухайте, в цій передвиборчій кампанії ці канали підтримували Зеленського. А ще один канал виник при Зеленському. ZIK купили, коли Зеленський був президентом. Порошенка не було і близько. 2 роки Зеленський нічого не робив. 2 роки їх не рухав. Міг закрити 100 разів. Порошенко суперечлива постать. В мене з ним були різні стосунки. І йому зараз зі мною у фракції може ледь не найважче серед усіх депутатів. Але, мабуть, він не пересічна постать через те, що зробив те, що він зробив за останні 5 років. І ми про Зеленського ми не говоримо. Зараз, як ми тут говорили, вакцини не купують, про людей ніхто не дбає, тарифи ростуть, а ми знову повертаємося до Порошенка. Тому що я розумію, що сильна особистість притягує, але будьте чесними. Не треба вигадувати про співпрацю з Коломойським, не треба вигадувати про те, що ці канали Порошенко не закривав. Микола, це міф, який поширює Зеленський. Коли були виведені з країни? В який період? Коли вкрали в Україні? Ще раз кажу, злочини тривали тоді, злочини тривають постійно. Для того, щоб їм... Ми ж хотіли поміняти суддів. Не дали нам. Добре. Хотіли. Я розумієте? Хочу пану Клімкіну поставити питання, як міністру. Пане Павло Анатолійович, ви пригадуєте, як голова Комітету закордонних справ, я до вас зверталась неодноразово, чому не було 2,5 роки посла України в НАТО при президенту Порошенку? І ще не було послів майже в 17 державах. Такий був повільний період. Менше. Ну, 16, 1. Пригадуйте, скільки в мене було і депутатських звернень, і як засідань комітету і далі. НАТО ж було пріоритетом. Чому 2 роки з копійками не призначались посла, якщо це був топ-пріоритет? Сьогодні призначили Маркарову послом у Сполучених Штатах. Ні, я про НАТО, Павло Анатолійович. От тепер можете розповісти, що заважало тоді, якщо НАТО було пріоритетом, дивіться, призначити посла? Оскільки я точно не говорю за темниками Європейської солідарності і навіть за світликами. Панове, ми насправді вам дякуємо за цю дискусію, тому що в коментарях людей це цікавить. І вони теж пишуть, і в соцмережах про це все. І ви знаєте це прекрасно. І є запитання і до Петра Порошенка, і до Європейської солідарності, і до Зеленського є питання. І якраз цей майданчик і призначений для того, щоб ця дискусія відбувалася. Тому це дуже добре, що ми про це говоримо. І ми дуже сподіваємося, що це не дискусія і не там якісь сварки заради сварок, а це сварки заради того, щоб знайти якусь істину, як ну і кудись рухати. Як казав вміння вилучити істину свого опонента. Будь ласка, і йдемо на рекламу. Дивіться. Буквально, якщо можна, коротко. Пан Клімкін і Гончаренко. Ну, дивіться, тут же, ну тут це ж не заради сварок. Тут же все ж таки, я вважаю, що це про патріотів. А врешті-решт, якщо ми посваримось, нічого навколо нас не буде. І оце потрібно пам'ятати. Дивіться, стосовно послів, дуже просто. Ну, звичайно, не тому, що МЗС нічого не пропонувало. Ну, МЗС – це інша реальність. Але я хочу сказати дуже просту річ. По-перше, я, оскільки я був головним переговірником стосовно асоціації по безвізу, я дуже добре пам'ятаю, хто що штовхав, хто що затримував насправді. Головне, що насправді наші друзі і партнери теж це дуже добре пам'ятають. І згадують кожен раз, коли про це говориш. І ми ні на кого не наїжджаємо. Порошенко – це не про майбутнє, суперечлива постать, можемо скільки завгодно говорити. Але є одна річ, яку дійсно ми не досягли після Революції Гідності. Ми не перезавантажили цю країну в європейські цінності і не позбавили її цього зашморгу олігархів. Якщо би ми це зробили, це була б інша країна. І це потрібно чесно сказати. Чому ця дискусія може і не для сьогоднішнього, не на годину? Але це ключове питання майбутнього України. Чи будемо ми європейською державою, чи будемо ми в ЄС і в НАТО? Це ключове питання. І останнє, з каналами Медведчука. Зараз можна нескінченно говорити про те, закривали, не закривали, чому не закривали. Я вважаю, що це дискусія теж не для сьогоднішнього вечора. Були багато дискусій стосовно закриття каналів. Я був одним з тих, я пам'ятаю ці дискусії, хто казав, що їх потрібно закривати. Чому це не відбувалося? Були, можливо, юридичні аспекти, можливо, зважання на когось, можливо, побоювання якихось судових позовів. Те, що це відбулося, це класно. Реально це класно. Але зважайте на те, що насправді закриття каналів це тільки один дуже класний емоційний крок. Якщо ми зараз зупинимось і скажемо, окей, супер, це відбулося, а далі нічого не потрібно робити, не працювати з тими, хто такі ж саме має громадянство, як наші, але серцем і душою насправді
не є українці, не є частиною цієї нації. От тоді це кінець. І от ця дискусія не про особистості. Ми ж ні на кого не наїжджаємо. Але якщо сьогодні, за те, от ми будемо говорити про це, за нової адміністрації, за дуже складної ситуації, за Путіна, який вкрай небезпечний, цей шанс знову змарнуємо, цей шанс може знову не виникнути. Я абсолютно серйозно кажу. Гончаренко, Цимбалюк, йдемо на рекламу. Знаєте, я хочу сказати декілька речей, я буду швидко. Перше, я все-таки про Коломойського. Ну, ми чудово, ми були разом. Давайте ми були... Юру я прошу краще. Пробачення. Ну, я ж не, дійсно не перебував, я кожне слово вислухав. Мені могло не подобатись, але я ж це, я з повагою ставлюся. І мені здається, це завжди було видно. Ми були тоді разом в парламенті, і я вам можу сказати, якщо так, з цинічної точки зору політичної, якщо б тоді Порошенко не зачепив Коломойського, може Порошенко був би зараз президентом. Тому що тоді це був найпопулярніший український телеканал, абсолютно мільярди великі в Коломойського, великий вплив на Верховну Раду. І як зараз кажуть, що це дійсно потужний крок почати давити Медведчука, то це був надзвичайно потужний крок зайнятися нарешті Приватбанком. І 5 мільярдів доларів виводились не 2 роки до того, не з 14 по 16. Вони виводились 20 років з Приватбанку. І це відомо абсолютно всім. Це була проблема української влади. Влади змінювались, а Приватбанк всі боялися чіпати. Тому що казали, це така велика історія, її тільки зачепиш, Коломойський обвалить цю фінансову систему, буде кінець. І це вперше було зроблено. І це реально було зроблено. І далі все було. І що там розповідав 1+1, що Порошенко вбив власного брата? Чи ми це забули? Чи це було просто так? Ну тому це з цим питанням є очевидно. Друге, я хочу сказати знов таки, треба всіх судити по ділах їх. А в кожного є своя історія. Моя історія з Порошенком, я його тому боровся за нього в 14-му році на президентських виборах, в 19-му. Тому що в 14-му році, от в ці дні, от завтра ми будемо день супротиву кримських, де кримські татари вийшли під Верховну Раду Автономної Республіки Крим. Це у Львові, вибачте, легко бути патріотом. А дійсно в Одесі це трішки інша історія, а в Криму ще інша історія. І 27 лютого 2014 року я був в Криму, на моїх очах захопили аеропорт російські спецпризначенці Сімферополя. І тоді я дзвонив всім, яких я знав українських політиків, топ. А всі були зайняті в Києві, всі ділили владу. Закінчився Майдан, Янукович втік, ділили той міністр, новий уряд, затверджувався все. І єдина людина, і це є факт, який сів на літак і прилетів в Сімферополь, один з помічником був Порошенко. Я його зустрічав в аеропорту Сімферополя. І ми намагалися втрьох щось зробити. Нікого іншого не було. Ніхто не приїхав ні на перемовини, ні на що. Ніхто. Охороняти народних депутатів там... відстала в аеропорту, бо вона не змогла пробитися. А троє людей, так Порошенко, Гончаренко і його помічник прорвалися ці огородження і пішли в місто. І це є абсолютний факт. І це був просто ризик для життя. Тому коли кажуть про Порошенка, я це згадую, я це ніколи не забуду. І це моя особиста історія. І останнє. Я за те, ось тут в цій студії, насправді, всі патріоти України. У цьому немає сумнівів. Я сьогодні був в Львівському музеї історії. Фантастично. І отам є такі, ви знаєте, чудово, краще за мене, кам'яниця Корнякта, палац Корнякта. І там є цей тронний зал. Тронний зал, в якому в 1686 році король Ян Собеський, по нашою мовою, ратифікував так званий вічний мир між Речею Посполітою і Московським царством, якою Україну розділили по Дніпру, а Київ поляки продали за гроші. Київ віддали туди. Все. І такої країни, а до того вона була ця країна. Вона була в повстанні, важко, вона боролася, але вона 40 років боролася з 48 по 86 за своє існування. А в 86 році її розділили і все, і забули. І ми на століття втратили незалежність. Це тут, в Львові, це історичне місце. Далі були 20-ті роки минулого століття. Відбулося те саме. І знов великі країни, на яких ми сьогодні покладаємо, наші партнери, наші друзі. Я не проти, вони наші партнери і друзі, вони нам потрібні. Але давайте пам'ятати, тільки Україна може себе реально захистити. І тому ми маємо зробити цього висновки. І висновок один. Патріоти мають єднатися. Бо якщо ми цього не зробимо, то не буде такої держави Україна. І ми проходили це в 17 столітті, в 20 столітті. Не дай Боже нам це пройти в 21-му. Це буде наша ганьба на все життя і на покоління. Тому я прошу, незважаючи на всі особисті образи, всі історії,
патріотам треба об'єднуватись і відстоювати державу.